Дорога, що пролягає через село Руська Мокра, що на Тячівщині, є частиною автомобільного шляху загального користування місцевого значення Колочава-Ущорна-Калини-Бедевля. Як і дорога в селищі Ущорна, про яку ми розповідали напередодні. Однак, якщо в останньому населеному пункті відновлення дорожнього полотна вже не здійснювали роками, то в Руській Мокрій його проводили відносно нещодавно за кошти з різних джерел. Є лише одне але – не на усіх відрізках. Три кусочки, які ми не зробили, тому що десь колись раніше, 4-5 років тому назад, були різні фінансування. Ми пріоритетно, де більше скупчення людей, де знаходилися школа, дитсадок, магазин, першочергово там ставилися куски дороги згідно проєктів. Фінансування проходило, як я вже говорив, з різних джерел. Це був ДФРР, це був фонд соціального розвитку Василь Васильович Петьов, яка допомагав нам на верхній частині біля сільської ради. Тож, не мов би і є дорога, а начебто й ні. Кількаметровий шлях вмить перетворюється на суцільне бездоріжжя, і так три рази поспіль. Всі три ділянки в Руській Мокрій, да. От зараз ми знаходимося 650 метрів до моста до сільської ради, з недалеко 100 метрів вже починається асфальт. Ділянка дороги, бачите, серед села, друга ділянка чуть вище, через 800 метрів, також там є кілометр 100. І третя ділянка, яка з'єднує Руську Мокру з СМТ Ущорна, там є 750 метрів, то вже переміряно, знаємо кожну ямку, але фінансування. Це було проведено. Введено капітальний ремонт позапрошлому році румунську фірму «Утрамеко». Ці ділянки, не весь частина, центр села біля школи, де ми сьогодні були, біля стадіону, це було проведено в 15-16 роках. І верх «Німецька Мокра», вся «Німецька Мокра» 100% була проведена 2 роки тому назад, 3 роки тому назад. Водій місцевого шкільного автобуса розповідає, через такий, так би мовити, пошматований шлях діти неодноразово спізнюються до школи, ба більше, подеколи на навчання взагалі не потрапляють. Ями, особливо зимою, дуже погана дорога, дуже важко їздити. Є моменти, що взагалі не можна проїхати, не встигається привозити часу на уроки. Так, довго нам треба їздити, не встигаємо, буває, що взагалі не доїжджаємо, дуже погано вимиває. Чоловік додає, не пригадує, щоб на цих відрізках бодай колись робили дорожнє покриття. Це підтверджує і сільський голова, і звертається до вищих рівнів влади про потребу у ремонті. Зима в нас приходить в кінці вересня, часу лишилося дуже мало. Всім, чим зможе сільська рада, співфінансуванням, наскільки воно в нас є, ми готові віддати все до останньої копійки, лише би ці кусочки дороги, тому що осінь у нас дуже... На сам кінець пан Анатолій підкреслює, осінь у селі дуже волога, дощувата, навіть сніжна. Неспроста ж населений пункт назвали Руська Мокра. А тому сподівається на підтримку, щоб у 2021 рік місцеві жителі ввійшли безпечно, сухо і в комфорті.